медичні працівники, керівники. Хочу від імені Черкаської районної державної адміністрації, від свого особисто, привітати вас прийдешнім вашим професійним святом. Хочу сказати, що нелегкі часи ви працюєте. Це часи боротьби з коронавірусом, чума 21 століття. Це реформи. Реформи ніколи легко не даються. Я з глибокою пошаною ставлюся до професії медичного працівника. Низько вам вклоняюся. І щиро-щиро вам бажаю, щоб ваша робота вам приносила задоволення. І я переконана, що людина не просто обирає таку професію. Це поклик серця. Тож я бажаю, щоб цей поклик серця був з вами ще на довгі-довгі роки. Злагоди вам у сім'ях, злагоди вам в колективах, процвітання вам. І ще раз низький мій уклін. І хочемо відзначити деяких працівників почесними грамотами. Хочемо нагородити колектив КНП «Центр первинної медико-санітарної допомоги» Тернівської сільської ради головного лікаря Проценко Тетяну Григорівну за сумлінну самовіддану працю, високий професіоналізм, надання якісної медичної допомоги, чуйність, турботу, вірність принципам гуманізму, вагомий внесок у розвиток галузі охорони здоров'я. Тетяна Григорівна. Дякую. Навзаєм бажаю всім-всім міцного-міцного здоров'я. Також колег всіх вітаю з професійним святом. Бажаю легкості, милосердя в нашій роботі. І щоб все, що ми робимо, було достойно оцінено міцним здоров'ям нашого населення. Нагороджується колектив КНП «Смілянська багатопрофільна лікарня» імені Софія Бобринська. Головний лікар Зірянова Зоя Григорівна. За всі ваші якості, які я знаю особисто, за вашу мудрість, за ваш розум, за вас. Да. Вам чесна грамота від мене і від голови. Нагороджується колектив КНП «Смілянська міська лікарня» Смілянської міської ради. ВО директора Стогні Микола Миколайович. Бажаю вам і надалі так само якісно виконувати свої обов'язки і щоб вони, робота ваша, приносила вам задоволення. Так. Вітаємо вас. Ну, і ще маємо таку дуже приємну місію. Маємо почесну грамоту, підписану губернатором Олександром Олександровичем Скічком. І хочемо її передати Покотиленко Валентині Михайлівні. За багаторічну сумлінну працю, галузі охорони здоров'я, високий професіоналізм, відданість справі, активну громадську позицію та з нагоди Дня медичного працівника. Ще раз вітаю від всіх присутніх від цього району і навіть від області. Спасибо. Вітаю вас. Дякую. Хочу побажати всім медикам міцного здоров'я. Дуже важкі часи ми зараз живемо, непрості. Тому бажаю здоров'я ще раз, витримки, мудрості, віри, надії і любові. Зі святом всіх! Шановні медичні працівники, дозвольте тепер від міста привітати вас, побажати вам також, перш за все, міцного здоров'я, здоров'я вашим пацієнтам. Дійсно, витримки, нелегкі часи ми зараз живемо. Але я думаю, що всім разом, якщо ми будемо разом, ми всі витримаємо. Тому дозвольте від нас також привітати подяка Черкаської обласної державної адміністрації, підписана губернатором головою Олександром Скічком, Ладавко Оксана Миколаївна, завідувач терапевтичного відділення Смілянська стоматологічна поліклініка. Вітаємо 366, що ніколи не хворіли. Дозвольте подякую Смілянської міської ради виконавчого комітету нагородити ВО директора КНП «Смілянська міська поліклініка» імені Тараса Шевченка Волошину Наталію Володимирівну. Терпіння, мудрості, завжди залишатись такою, як ви. Чесною, справедливою. Дякую. Всього найкращого. Дозвольте нагородити директора КНП «Смілянська міська стоматологічна поліклініка» Тригубчак Олега Юрійовича. Олег Юрійович. Дякую. Головного лікаря, да. Журавля Максим Валентиновича, дозвольте привітати. Ну і за поданням ваших головних лікарів, ваших директорів, дозвольте привітати вас всіх присутніх. Грамотою виконавчого комітету нагороджується Телешенко Олена Вікторівна. Здоров'я, Олена Вікторівна. Дякую.
Висоцька Наталя Владиславівна. Бардиш Наталя Іванівна. Дякую. Дозвольте привітати водія автотранспортних засобів Коваленка Станіслава Миколаївича. Прошу вибачити. Скиньте. Чого ви тебе скиньте? Мальованого Леоніда Васильовича, лікаря-стоматолога. Дозвольте подяками виконавчого комітету нагородити Семенчука Романа Васильовича, лікаря-уролога. Роман Васильович, вітаємо вас. Заступнику головного лікаря з медичної частини Яковлєвій Наталі Іванівні. Дякую. Наталі, працювати. Я хочу привітати всіх медиків і сказати, що медики з милої Смілянщини найкращі. Грозна Лариса Миколаївна. Присутня? Спасибі. Я вас люблю, сім'ю і поважаю. Спасибі. Дякую вам, дякую всім. І з нашої нагоди, з нашого професійного свята, шановні колеги, вітання всім вам. Так тримати наснаги, процвітання нашої медицині, нашої Смілянщини. От. І хай ваша професія приносить тільки вам радість. І щоб ми займалися профілактичним напрямком, таким, яким є наша медицина. Дорогі медичні працівники, ще раз вас вітаємо зі святом. Бажаю вам 36,6, вам та вашим пацієнтам і всіляких вам гарантій. Дякую вам за вашу працю. Благополуччя і дякуємо вам, що ви є в нашому житті. Низький уклін за вашу роботу. Повірте, ви робите цю справу. Спасибі вам.